Вітаємо вас, друзі! З вами черговий випуск «Іншої перспективи». Ведучий Олександр Третяк. Сім'я – це не просто щось важливе у нашому житті, це, власне, і є наше життя. Уже неодноразово в наших ефірах ми піднімали важливу тематику сім'ї. І саме сьогодні гостем нашого ефіру є професор Університету штату Вашингтон, доктор богослів'я Анатолій Кліновський. Вітаємо вас, пане Анатолію. Вітаю вас щиро. Чергове ми хотіли б підняти надважливу тематику сім'ї. Адже сьогодні дуже багато викликів стоять саме перед сім'єю. Є дуже багато деструктивних явищ, які впливають на сім'ю. Давайте розпочнемо з самого початку. Адже сім'я була заснована ще до становлення інституту держави, націй, народів і так далі. Хто є автор сім'ї і що, власне, з християнської точки зору, так, сім'я та шлюб? Ну, я думаю, що це для християн всіх, які в основному населяють нашу Україну, це не є ніякий секрет, що автор сім'ї – це Бог. Він створив Адама, Єву, створив сім'ю і сказав: «Плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю». І сім'я утворилася раніше від будь-яких інших інституцій. Це Божий заклад. Бог подав нам конкретний зразок сім'ї, що люди, звісно, як і все інше, почали спотворювати. Сім'я – це є один чоловік і одна жінка. Це не є кілька жінок для одного чоловіка, чи кілька чоловіків для одної жінки. Один Адам і одна Єва. Якби Бог планував багатожонство, то він би створив не тільки Єву, він би створив і Єву, і Марусю, і Катю. А він створив тільки одну дружину. Причому сім'я – це не два чоловіки, це не дві жінки. Це обов'язково чоловік і жінка. І це не просто богословське питання, не просто етичне питання, це чисто природнє питання. Чисто природнє. Ніяка інша комбінація не дасть потомства, не продовжить роду людського, тільки чоловік і жінка. Анатолій Іванович, але ми згадали, що сім'я була створена ще задовго до встановлення важливих інституцій держави і так далі. Але сьогодні держава в певній мірі дуже сильно акцентує свою увагу на сім'ї і в певній мірі регулює взаємовідносини в сім'ї, намагаючись впливати на сім'ю. Як сьогодні сім'ї мають справді бути сильними, так, адже дуже багато є втручань ззовні. Як зберегти сьогодні справді сім'ю? Бачите, якщо візьмемо, звичайно, логічно подумаємо, якщо якийсь завод випускає апарат, він обов'язково до нього додає інструкцію. І тільки дотримання інструкції, воно гарантує хорошу і довгу експлуатацію цього апарату. Як тільки від інструкції ми відхилимось, звичайно, підуть зразу поломки. Бог створив сім'ю. Бог. І тільки Він один знає, при яких умовах сім'я може бути щасливою. Тільки Бог. Бо Він автор сім'ї. Люди сьогодні починають перекраювати. Ага, Бог так сказав, а то неправильно, а ми так скажемо. І якщо людина відступає від інструкції автора, то це просто неминучий крах. Просто неминучий крах. От ви сказали, там держава впливає, все. Ну, звичайно, вона відчуває свою відповідальність. Але держава, вона може допомогти сім'ї тільки тоді, коли вона буде впливати на сім'ю в унісон з Божою інструкцією. Якщо вона щось буде проти інструкції, сім'я розвалиться. Ніколи ніхто не поможе, якщо не по Божій інструкції. Це просто залізна логіка. Якщо нарушати інструкцію, апарат ламається. Чому сьогодні так багато розлучень? Чому близько 60% сімей закінчують життя розлученням? Просто відступили від інструкції, відступили від Божого Слова. А тоді на щось інше розраховувати і не варто було би. І далі піде іще гірше. Якщо так далі буде,
розвиватися сім'я, відступаючи від Божого Слова, живучи по-своєму, живучи по гріховних всяких там принципах, сім'я і буде далі розвалюватися. Тому єдиний варіант зберегти сім'ю, єдиний варіант – це повернутися до Божого Слова, до настанов Божого Слова. А сім'я, ну це почитайте філософів, почитайте розумних людей. Це важніше, ніж держава. Це важніше, ніж навіть, ну багато всі так пишуть, навіть ніж церква. От сім'я і тільки сім'я є основою життя суспільства. І колись руйнується сім'я, руйнується суспільство. Сім'я – це, по суті, клітинка суспільства. І по здоров'ю сім'ї можна визначити здоров'я суспільства. Не може бути так, що хворі сім'ї, а суспільство здорове. Навіть я по світській професії медик, то є таке загальновідоме правило. Якщо хоч щось у людини хворе, хоч щось, то це значить хворий весь організм. І ми навіть не питаємо, що в тебе хворе, а на що ти хворий. Тобто, якщо щось хоч одне хворе, хворий весь організм. І коли хвора сім'я в суспільстві, це глибоко хворе суспільство. Треба шукати ліки відповідні, лікувати суспільство, тоді і вилікується сім'я. Толь Іванович, які основні тенденції розвитку сім'ї сьогодні в Україні? Які перспективи ви бачите в найближчі, можливо, десятиліття? Що чекає Україну в плані сімейної політики, можливо? І що б в ідеалі хотілося б бачити? Ну, мені складно сказати. Прогноз, як кажуть, це сама невдячна або сама ризикована справа. Як би держава не старалась, я стою на своєму, як богослов, як розуміючий той, що іменно Бог регулює ці всі процеси і Боже Слово. Як би не намагалась держава, як би не намагались люди якимось чином врятувати сім'ю, якщо не навернуться люди до Божого Слова і не почнуть жити за Божим Словом, ніякі заходи не поможуть. Просто ніякі. Це, як то кажуть, сізіфов труд. Єдинствений варіант – це навернутися до Божого Слова, щоб всі церкви, православна, католицька, протестантські церкви, на своїх служіннях, в своїх церквах велику увагу уділяли іменно сім'ї і правильному життю в сім'ї. А Слово Боже, воно має властивість лікувати. Воно має властивість. І Слово Боже може вилікувати наше суспільство. Але не закони Верховної Ради чи укази президента. Нічого це не вилікує. Воно може помогти, якщо це в унісон з біблійним словом, Словом Божим. Тобто модель саме християнської сім'ї – це могла б бути саме відповідь на сучасну кризу в Україні? Абсолютно так. Ну, я не хочу ідеалізувати християнські сім'ї, тому що і серед християн можна знайти такі сім'ї, з яких прикладу не можна взяти. Але в основній своїй масі, я би сказав, ну, можливо, хтось подумає, що я, як кажуть, кожна жаба своє болото хвалить. Але тільки в нашому середовищі майже нема розлучень. Це дуже велика рідкість, коли є розлучення в нашому середовищі, в середовищі протестантських церков. Тільки в нашому середовищі немає абортів, немає того п'янства, каліцтва п'яних, там, бійок і так далі. І я би сказав, іменно життя християнської сім'ї, не акурат протестантської, а просто християнської, яка тримається біблійних засад, оце і є зразок для кожної сім'ї, якщо вони хочуть бути щасливими. Коли ми говоримо про статистику, ви вже згадували, що понад 60% шлюбів в Україні завершуються розлученням. Напевно, доволі часто причиною є, як кажуть люди, не зійшлись характерами, зникла любов. Ми дуже часто, ми народжуємось, напевно, без навички в любові. Як сьогодні зберегти любов в наших сім'ях? Справа в тім, що поняття любові, воно викривлене у людей. Викривлене. І
поняття любові люди звели в основному до якогось, ну, емоційного прояву. От емоції є, значить є любов. Емоцій нема, любов зникла. Любов – це значно вище, ніж емоції. Причому покладатись на емоції – це дуже ненадійно, тому що емоції ніколи в людині не стабільні. Емоції діють по принципу амплітуди. Підйом, спад, підйом, спад, підйом, спад. І причому ця амплітуда правильна. Чим вищий буває підйом, тим нижчий спад. І нема що дивуватись. Це так діють емоції. Так влаштована людина. Це таке саме, як людина вдень працює, вночі мусить спати. Тобто мусить віддихати організм. Це саме з емоціями. Але є з грецької мови таке слово, як агапе. Оце досконала любов. Це, можливо, не стільки агапе не витікає із емоцій. Емоції, як є, це добре. Я не проти емоцій, це дуже добре. Але не може бути тільки емоції. А от любов агапе – це любов свідомості і волі. Це бажання найвищого блага людям. І ось коли таке розположення в сім'ї є, бажання блага, бажання добра одне одному, то навіть якщо емоції угасли, то бажання добра все одно залишається. І тоді не буде теж конфліктів, скандалів. Тому зберегти любов – це означає в першу чергу зрозуміти, що таке любов. Зрозуміти. Процентів 80, це я читав зі світської літератури, не з християнської. Процентів 80 всіх сімей, вони насправді живуть не з любов'ю. Вони приймають різні підробки замість любові. Процентів 80 – це самолюбці. Вони люблять себе, а партнера використовують для свого щастя. От, допустимо, питаю я в групи молодіжі. Ви хочете женитися. Чому? Ну і багато відповідей, щоб бути щасливим. І от збирається молодик женитись, і він же собі мріє. От як я женюсь, яким щасливим стану. І він навіть не подумає, що тут любов'ю навіть не пахло. Він думає про себе, це самолюбство, це просто егоїзм. Настояща, дійсна любов – це коли він дозрів до такого рівня, коли він думає, я принесу себе в жертву, я все зроблю, але обрана мною людина стане щасливою, я її зроблю щасливою. Но тут є така цікава закономірність, що якщо ти хочеш себе зробити щасливим, ти весь час стаєш нещасніший і нещасніший. Це психологія, це не Біблія навіть, це психологія. А якщо ти за своє щастя забудеш, а почнеш жити для щастя іншої людини, то як не дивно, якраз іменно тоді ти щасливим стаєш. Ідеальна сім'я – це чоловік живе для щастя дружини, дружина живе для щастя другого. По суті, женячись, ми просто даруємо один одного, один одному себе. Це подарок. Якщо я женився і не збираюся подарити себе для щастя моєї обраниці, я створив просто проблемну сім'ю. Проблемну сім'ю. Тому сказати можна так, любити – це означає вмерти для себе, а жити для другого. Оце любити. Але якраз іменно тоді щасливим стаєш. Сім'я – це як музика. Іноді вона на підвищених тонах, інколи на низьких. Але загалом це прекрасна пісня. Але от інколи виникають певні ситуації в сім'ях, і, зокрема, можливо, наші телеглядачі не раз це відчували у своєму житті, коли конфлікт неможливо оминути, він стається. І в цей момент, як же ж важливо уникнути в лексиконі своєму сімейному слово, страшне слово – розлучення? Ісус Христос сказав так, це записано в Святій Євангелії, що любити треба всім розумом, всім серцем, всією душою і всіма силами. Люди розуміють тільки розуміти всіма емоціями, і все, і більш нічого немає. Просто обікрали поняття любові. І ось я продовжую ту думку, що я сказав. Обично, коли вже наступає в сім'ї крах,
конфлікти, доходить до розлучення. Це починається і продовжується тоді, коли в сім'ї наступив спад емоційний. Бо коли емоційний підйом, то тоді цього не трапляється. От коли емоційний спад, тоді починаються конфлікти. Але коли в нас є дійсно любов розумом, не тільки емоціями, не тільки серцем, розумом, тоді в період емоційного спаду ми розумом керуємо свою поведінку, щоб поводитись так, як в період емоційного підйому. І ось проходить цей спад, приходить знову підйом, і як прекрасно, а між нами ніяких перешкод. А оце біда, що під час емоційного спаду наговорять дурниць, нароблять помилок, підходить емоційний підйом, а між ними барикади. Уже доступу немає друг до друга. От. Тому знову ж таки треба керуватись не стільки емоціями, скільки треба керуватися іменно любов'ю агапи. Ви сказали таку причину, яку часто висовують, не зійшлися характером. Дійсно, в кожної людини свій характер. Але діло в тім, що Свята Євангелія нас учить, що у нас повинен бути характер, подібний до Христового. Тобто, коли ми прийшли до Христа, коли ми віруємо у Нього, значить, ми в Нього учимось. Він казав, прийдіть і навчіться від мене, бо я тихий і покірний. І ось ми учимось у Христа тихості, покори. І у нас і в одної, і в другої сторони характер стає зближатись, бо він зближається до Христового, а відповідно, коли ми зближаємось до Христа, ми зближаємось друг до друга. Оце так, якщо, наприклад, взяти колесо. У ньому є шпиці. По самому зовнішньому діаметру вони далеко одне від одного. Але чим більше вони зближаються до осі, тим більше ці шпиці зближаються друг до друга. От. Тому Бог ніколи нам не поставив невирішальних проблем. І проблема різних характерів вирішувана. Цебто прийняти, зближуватись, переймати характер Христа, і тоді наші характери зближуються між собою. І відповідно не буде розлучень. Не буде розлучень. Анатолій Іванович, час нашого ефіру підходить до завершення. І як зазвичай ми нашим гостям просимо сказати, поділитися побажаннями з нашими дорогими телеглядачами, які дивляться нашу програму. Що в контексті нашої теми ви сьогодні побажали б нашим телеглядачам? В контексті нашої теми і підсумовуючи нашу розмову, я міг сказати так. Почніть, у кого є проблеми, почніть вивчати інструкцію. Інструкцію автора. Бо тільки при виконанні інструкції Создателя, Творця, ми можемо стати щасливими. Бог все зробив для нашого щастя. Якщо ми жили не по слову, значить треба просто навернутись до слова і його вивчати. І друге, не живіть для себе. Ну не треба було женитись чи виходити замуж, якщо жити для себе. Для чого було портити комусь життя? Раз утворили сім'ю, посвятіть себе один для одного. Посвятіть кожний себе для щастя іншого. І тоді якраз найбільше щасливими станете і самі. І я вам зичу великих Божих благословінь, великого сімейного щастя. Будьте щасливі і з Богом. Дякуємо вам дуже. Нагадую нашим телеглядачам, гостем нашого ефіру сьогодні був професор Університету штату Вашингтон, доктор богослів'я Анатолій Кліновський. Зичимо успіху та процвітання вашим сім'ям. Нехай щастить!